Дві школи на Білопільщині розпочали навчальний рік без підписаних актів перевірок Державної служби з надзвичайних ситуацій. Благодійна акція «Давайте допоможемо бабусі» вдруге відбулась у Сумах. У Сумах відбувся благодійний аукціон картин Дар'ї Безкостої. Вітаю! Підсумковий випуск дня на Суспільному. Далі про те, яким був новини четвер. Дві школи на Білопільщині розпочали навчальний рік, не усунувши порушень правил пожежної безпеки. Перевірки проводила спеціальна комісія, у складі якої працювали рятувальники та пожежники, працівники Держпродспоживслужби. У Миколаївській спеціалізованій школі, яка розташована у Білопільському районі, перевіряючи Державної служби з надзвичайних ситуацій, знайшли 36 порушень. На сьогодні вдалося ліквідувати 14 порушень. Про це повідомив директор Миколаївської школи Володимир Щербина. За його словами, решту усунуть під час проведення другого етапу капітального ремонту. На нього планують витратити 16 мільйонів гривень. Зараз проводиться в нас капітальний ремонт. І перший етап ще не завершений – це утеплення школи, термомодернізація. Другий етап – це внутрішні роботи. Так от, левова частка всіх цих порушень, практично більшість, вони заплановані у проєкті на внутрішні роботи. Одне з порушень у спортивній залі, яка знаходиться на другому поверсі. Тут мають оснастити евакуаційний вихід. Тут треба вложити немаленькі гроші. І так, як на мій погляд, усе так дорого, що менше 100 тисяч там не буде. Це такі. А його необхідно, пожежники требують. Поки дійсно ніяких, і ми своїми силами його потягти не можемо. Загалом на підготовку до нового навчального року у Миколаївську школу залучили 20 тисяч гривень. Миколаївська спеціалізована школа є опорною. У ній навчається 520 учнів. До неї привозять вихованців з 7 населених пунктів. 19 порушень виявили в Ульянівському навчально-виховному комплексі. 5 із них усунули. Було визначено порушення пожежної безпеки. От всього 14 порушень. От акт готовності знаходиться у відділі освіти Білопільської районної державної адміністрації. А час готовності я не. Ну, я думаю, що навчальний би заклад не почав би навчальний процес, аби не був підписаний. Протягом липня-серпня цього року спеціальна комісія, створена Департаментом освіти і науки облдержадміністрації, перевірила понад 700 закладів освіти області. Про це повідомив начальник сектору управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області та член комісії Артем Ніколаєнко. Кількість порушень та кількість закладів, де вони були виявлені, не називає. Наразі перевірки ще тривають, тому сказати загальну кількість порушень, виданих приписів і такі інші дані ми зараз не можемо, оскільки вони ще тривають. Акти щодо цих перевірок, вони знаходяться не в управлінні, вони знаходяться в департаменті освіти і, мабуть, більш конкретну інформацію вони зможуть надати вам. Лілія Христенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми. У департаменті освіти, який створював згадану Артемом Ніколаєнком комісію, нам коментарів не надали. Заступник директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації Павло Роженко повідомив, що збір актів перевірок ще триватиме до 15 вересня, і тільки після цього він надаватиме інформацію. Сьогодні мали заслухати останнього свідка по справі викрадених 13 айфонів сумської філії державного підприємства «Сетам». Прокуратура звинувачує колишнього директора цього підприємства Олега Неживело у привласненні та продажі гаджетів, які знаходилися у нього на зберіганні. На виклику свідка наполягав захисник обвинуваченого, прокурор була проти. Сторона захисту зловживає своїми процесуальними правами і маніпулює тими фактами, які є і вже встановлені в судовому засіданні. По-перше, чому, коли прокурор викликав цього свідка до суду, неможливо було поставити всі питання, які зараз озвучує захисник? Під час ознайомлення з матеріалами сторони захисту всі матеріали були відкриті, нові матеріали якісь не відкривалися прокурором. Свідок приходив, але в тому засіданні не було, засідання це не відбулося саме з причини явки захисника. Я це розцінюю лише як затягування процесу. Коли даний телефон, який вміняють моєму підзахисному, що нібито він його втратив, розтратив, був зафіксований на одному з номерів, який належить свідкові, на виклику, повторному виклику, якому ми наполягаємо.
ДПС там ще не існувало. Існувало інформаційний центр. І не живила в 15-му році, в квітні місяці, а ще спокійно працював в іншій службі. Це один айфон, а взагалі, наскільки я пам'ятаю, там 13 айфонів. Ну, за інші айфони будемо, скажімо так, боротись далі. Нагадаю, у квітні 2015 року на станції «Конотоп» у потязі «Одеса-Москва» митники виявили незадекларовані гаджети фірми Apple. 16 iPad-ів та 55 iPhone-ів загальною вартістю понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. У червні того ж року рішенням суду гаджети конфіскували на користь держави. Зберігались вони на сумській митниці, потім їх передали до державного підприємства «Інформ'юст», а пізніше – на склади державного підприємства «Сетан», яке надає послуги з реалізації та безоплатної передачі конфіскату. У грудні 2016-го пристрої безоплатно передали поліції для службових потреб. За місяць поліція виявила, що 13 айфонів підмінені дешевими моделями. Нині екс-директор підприємства «Сетам» Олега Неживело звинувачують за 3 статтями Кримінального кодексу. Чоловіку загрожує від 3 до 8 років за ґратами. Наступне засідання заплановане на 23 вересня. Сумська художниця з ДЦП Дар'я Безкоста виставила свої картини на аукціон, аби зібрати гроші на реабілітацію 9-річному Денису Савенку, у якого діагностували патологію кишківника. Які лоти продавали і скільки зібрали на лікування – далі у сюжеті моєї колеги Юлії Ніколаєвої. Аби зібрати гроші на реабілітацію Денису Савенку, свої картини на аукціон віддала Дар'я Безкоста, сумська художниця з ДЦП, яка малює свої полотна ногами. Мисткиня не вперше допомагає Денисові. Допомагаємо, так, з 2013 року, весь час, весь цей період. Як могли, ми допомагали з Дар'єю, тому що після тих операцій, які були, врятували хлопчика, йому потрібна реабілітація. Реабілітація так само не безкоштовна, це коштує грошей, але ну, якось ці всі роки поралися, чесно, намагалися всіякими способами. Зараз звернулися до багатьох, і знову ми згодні віддати 3 картини, щоб зібрати кошти для Дениска на реабілітацію в клініці «Ахмадит». На аукціоні представили 3 пейзажі, написані у 2018 році, а саме «Егейське море», «Кульбаба» та «Вітер». Мінімальна ставка за кожен лот – 500 гривень. «Кульбаба» – раз, 3500 – «Кульбаба» – 2, 3500 – «Кульбаба» – 3, продано. Картини Дар'ї Безкостої продали впродовж години. Мінімум цьому хлопчику треба зараз 10 тисяч на цю реабілітацію. Зібрали, здається, 8, так пару тисяч не вистачає, але в нас є ще скринька, хто не купив картини, той долучається. Так само і ми всі, хто сюди прийшов, долучимося в скриньку. Тому, я думаю, ми назбираємо 10 тисяч. Тобто місія сьогоднішнього дня виконана. Хлопець поїде в Київ, пройде з мамою реабілітацію. За продаж картин зібрали 8 тисяч гривень. Юлія Ніколаєва, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Благодійну акцію «Давайте допоможемо бабусі» вдруге влаштували у Сумах. Пенсіонерам оплачували покупки на суму 200 гривень. Чи усі погоджувалися та що обирали покупці, бачила Каріна Король. У Сумах таку акцію проводять вдруге в 4 супермаркетах міста. За один раз оплачують покупку на суму 200 гривень 5 пенсіонерам. Дітські. Тіфелі і овочі. Ходімте, ми оберемо, що саме вас цікавить. Пані Наталі, 72 роки. Чоловіка у неї немає, син має інвалідність. Я вперше на такій акції. Я просто розтерялася і тронута дуже. Я планувала купити тільки сосиски, більш нічого. А так подарунок дуже-дуже великий. Я дуже вдячна всім. Пенсіонери обирали крупи, овочі та м'ясні продукти. В принципі, я купила все те, що майже і збиралася. Я тільки додала кусочок м'яса, крім того. Ну, я не очікувала. Це надто важливо, особливо для пенсіонерів. На пенсії дуже трудно. Пенсії нема 2,5 тисячі, а ще до пенсії 15 днів, так що виживаємо. Що подешевле, це я й купую. Я така благодарна. Мені купили і сахар купили, і маслечко купили, і яєчок купили. Ну, в общем, я дуже-дуже благодарна. Тепер я до пенсії, тому сніг. Ми
на кошти до 200 гривень скуповуємося для літніх людей, не купуючи їм цигарки та алкоголь. Ми допомагаємо всім, пропонуємо літнім людям, але деякі відмовляються, кажуть, що є ті, хто більше цього потребує. Фінансує акцію Всеукраїнський благодійний фонд «Let's Help». Ми, власне, спонукаємо суспільство до того, щоб воно було більш добрим. Власне, нікому не вартує нічого там придбати хлібину там чи крупи кілограм бабушки, коли він скупляється в супермаркеті. І, власне, такі акції, вони необхідні, і дуже класно, що вона дійшла до міста Суми. Каріна Король, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Відкрилася перша персональна виставка сумського художника Юрія Товстого. 30 авторських фотографій на полотні розмістили в Сумській обласній бібліотеці. Виставка має назву «Чарівна Сумщина». Тут зібрані роботи, над якими автор працював протягом 15 років. На фото зображені околиці Сум та найближчі села. Всі мої роботи десь перекликаються з полотнами художників. Тому я і називаю фотоживопис свої роботи і представляю їх, як печать на холстах роздає своє там бачення світу. Фотографують, мабуть. Фотографує, напевно, ледь не з дитинства, бо тато займався, батько привчив його, допоміг йому встановленні. Усе життя, скільки ми живемо, весь час він фотографує. Все время він фотографує. Вражає, як автор знаходить ці пейзажі. Це ж не то, що десь потрапив і зразу зняв. Ні, він їздить чи машиною, чи автобусом, придивляється, думає, коли ж буде там чи ізморозь яка, чи може сонечко так засвітить. Я вперше посетив виставку іменно на полотні. Я вперше відвідав виставку саме на полотні. Я дуже задоволений. Особливо сприйняття зимніх пейзажів, які там знаходяться. Незрівнянні. Тут теж дуже гарно. Але мені здається, що на фотопапері були б інші відтінки. Відтінки не збігаються. Це може бути плюс, а можливо не кожен це сприйме. Не всякий це восприйме. Сьогоднішня виставка особливо вражає, бо, по-перше, це друк, по-друге, достатньо великий формат. І коли дивишся здалеку, таке відчуття, що це дійсно професійна рука художника. Виставка триватиме до 1 жовтня, відвідувати її можна щоденно. Лілія Христенко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Таким побачили цей день наші журналісти. Нагадаю, що всі матеріали ви можете подивитися на нашому сайті та на офіційних сторінках у соцмережах. Гарного вам вечора!